В ефірі з Вашингтона програма Української служби Голосу Америки «Час Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. Ми почнемо програму з теми безпеки у Чорноморському регіоні. Найбільш ймовірним можливим сценарієм наступної військової ескалації Росії проти України є напад у Чорному морі. Таку думку в статті для видання Bloomberg висловив колишній адмірал ВМС США Джеймс Ставрідіс. Росія хоче консолідувати контроль над Чорним морем, звідки може раптово атакувати і подолати оборону України, пише Ставрідіс. Останнім часом НАТО посилило патрулювання в Чорному морі. У п'ятницю катер берегової охорони США «Гамільтон» завершив кількатижневе перебування в Чорному морі. На зміну йому в неділю зайшов британський патрульний корабель. Безпека Чорноморського регіону – слабка ланка у трансатлантичній спільноті, підтверджують американські експерти, які взяли участь минулого тижня у конференції Американсько-Українського фонду. Західна Європа, кажуть вони, досі до кінця не розуміє справжньої загрози у Чорному морі. Ірина Матвійчук з подробицями. Російська агресія стосується не лише України, а всього Чорноморського регіону. І щоб успішно їй протистояти, агресію варто розглядати не лише у військовій площині, переконаний американський генерал у відставці Філіп Брідлав. Росія застосовує широкий спектр тиску на Україну. Сильний дипломатичний тиск, кампанії з дезінформації, економічний тиск, нинішнє військове накопичення. Так зване відведення російських військ нещодавно – це лише шоу. Насправді ні війська, ні зброя не лишили українських кордонів. Його колега, генерал-лейтенант Бен Годжес, віддає належне президенту США Джо Байдену за те, що він визнав збереження українського суверенітету одним із пріоритетів зовнішньої політики США. Втім, каже військовий, це треба підтверджувати діями. Це дуже важливо, що наш президент зробив заяву про таку політику, але проблема в тому, що у нас немає стратегії, на яку вона спиратиметься, і не передбачено ресурсів і пріоритетності. Стратегія Чорноморського регіону має передбачити, серед іншого, приведення не лише українського, а й грузинського війська до стандартів НАТО, вважає американська оглядачка Юлія Сабіна Джоджа. Ми на Заході маємо розробити стратегію Чорного моря, яка передбачатиме стримування російської агресії в регіоні в усіх її аспектах, а також розробити механізм безпекової співпраці. І це, напевно, найважливіше, що дозволить Грузії та Україні отримати доступ до західних механізмів оборони і спостереження, і щоб їхні війська були більш сумісними із нашими, аби допомогти їм зберегти принаймні те, що залишилося від їхньої території. Генерал-лейтенант Годжес погоджується. Україна має стати важливим партнером НАТО поза Альянсом. Ми повинні це зробити, щоб змінити напрямок дискусії і надіслати сигнал і українцям, і Кремлю, що Україна для нас важлива. Що ж стосується подальшого зближення України і НАТО, військовий експерт Глен Говард скептичний. За його словами, Україна спочатку має виконати своє домашнє завдання. Ми можемо скільки завгодно говорити про необхідність вступу України до НАТО, але не можна вступити в НАТО із солдатами, які тренуються за радянськими нормами. Не можна вступити в НАТО, якщо ваш міністр оборони та інші військові чиновники не розмовляють англійською. Не можна вступити в НАТО, якщо у вас немає посла в Альянсі. Уряд Зеленського не має посла у НАТО ще з 2019 року. Ви можете багато говорити, використовуючи гучні слова, але треба почати щось робити. Ефективною для безпеки регіону була б і співпраця України з країнами-сусідами у просуванні спільних інтересів на міжнародній арені. Ми ніколи не бачили, щоб у Вашингтоні представники України та Румунії співпрацювали, чи України і Грузії. Немає цього, на жаль, і з Туреччиною. Країни мають разом працювати, аби створити більше галасу навколо проблеми, щоб привабити більше уваги у Вашингтоні і у Брюсселі. Крім того, кажуть фахівці, прийшов час змінити формат переговорів щодо миру в Україні, поза як попередні формати довели свою непридатність. Нормандський формат мертвий, і, гадаю, більшість попередніх форматів заморозилися через дві основні причини. Росія – агресор, і Росія сидить за столом переговорів. А інші країни не є тими, хто має сильну позицію щонебудь сказати. Гадаю, треба новий формат. Росію з нього неможливо буде витіснити, але треба, щоб приєдналися Сполучені Штати. У Чорному морі перетинаються економічні інтереси Європи, Азії і навіть Близького Сходу, наголошують експерти. Тож безпека у цьому регіоні – це вже не про Україну, а про мирне співіснування на всьому континенті. Ірина Матвійчук, Олексій Усика. Голос Америки.
Державний секретар США Ентоні Блінкен закликав Хамас та інших бойовиків у Газі негайно припинити ракетні напади на Ізраїль. Обстріли з обох боків тривали протягом минулої доби. У виступі в понеділок Блінкен озвучив позицію адміністрації США про те, що Ізраїль має право на самозахист, та закликав обидві сторони утриматися від насильства та захистити цивільних, зокрема дітей. Протягом вихідних президент Байден провів телефонні розмови з прем'єр-міністром Ізраїлю та президентом Палестинської автономії. Він закликав сторони почати переговори і шукати довготривалий мир на основі домовленості про існування двох держав для двох народів. У неділю Рада безпеки ООН не змогла схвалити спільну резолюцію із закликом до негайного припинення вогню. За повідомленням, делегація США заблокувала прийняття спільної резолюції, яка містила текст документу із засудженням військових дій Ізраїлю. Протягом вихідних тисячі прихильників Ізраїлю і палестинців вийшли на вулиці великих і маленьких міст США на акції протестів. Подекуди демонстрації відбувались поруч одна з іншою. Як то у Лос-Анджелесі, місцева поліція відгородила живим щитом проізраїльських демонстрантів від невеликої групи прихильників-палестинців. Протести пройшли мирно і обидві сторони закликали припинити конфлікт, кількість жертв якого стрімко зростає. Я дуже переживаю за Ізраїль. У мене рідні в Ізраїлі, серце розривається за них. Я хочу сказати свободу Палестині. Те, що там твориться, це неправильно. Ізраїль – гуманна нація. Все, що вони намагаються робити, це жити в мирі із сусідами. Жити спокійно і прекрасно разом. Я надзвичайно розчарована. Я співчуваю обом сторонам, усім людям, які опинилися у цій ситуації. І палестинцям, і ізраїльтянам. Ви дивитесь «Голос Америки». Сполучені Штати закрили своє останнє консульство у Росії, яке працювало в Екатеринбурзі. Вашингтон був вимушений закрити консульство після того, як 14 травня уряд Росії вніс США і Чехію до списку недружніх держав і обмежив можливість наймати на роботу у диппредставництва російських громадян. США уже припинили видавати росіянам неіміграційні візи, окрім дипломатичних. Єдиним дипломатичним представництвом США в Росії залишилося посольство у Москві. Дипломатичні представництва низки західних держав у Києві оприлюднили спільну заяву, закликавши Україну до реформ та безпеки для представників ЛГБТ-спільноти. Дипломати відзначили помітний прогрес України у визнанні та захисті прав людини, але й висловили стурбованість постійними повідомленнями від правозахисників про випадки нетерпимості, дискримінації та напади на ЛГБТ і активістів та відсутність відповідальності за ці злочини. 17 травня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з гомофобією, трансфобією та біфобією. Сьогодні у США крайній термін, до якого американці мають відзвітувати про свої доходи за минулий рік і сплатити, якщо щось винні, або отримати відшкодування за переплачені податки. У США кажуть, є дві речі в житті, які неможливо уникнути – це смерть та податки. Чимало американців цього року втратили багато доходів, і багатьом не вистачає зараз навіть на їжу. У Лос-Анджелесі одна благодійна організація створила громадські городи, де свіжі овочі прямо з грядки може зірвати будь-хто і безкоштовно. Юрій Мамон з подробицями. За листям салату в цьому районі Лос-Анджелеса не обов'язково йти в магазин. Його можна зірвати прямо з городу. Ешлі Ебл так і робить. Я завжди дізнаюся багато нового, приходячи сюди. Це, знаєте, таке місце, де я насолоджуюся природою і відпочиваю. Тут можна брати безкоштовно свіжі овочі, адже для деяких це дороге задоволення. Сюди будь-хто може прийти і зірвати листя салату, помідори, будь-що. Ці громадські городи в Інглвуді створені благодійною організацією, яка займається питаннями соціальної справедливості. Ніколь в прямому сенсі виростила кожен з них. Усього городів в програмі 100. І під час пандемії вони, як ніколи, допомагають тим, хто залишився без роботи, а значить і без банально харчів, аби вижити.
У таких районах, як наш, де проживають незаможні і часто представники расових меншин, люди харчуються нездоровою їжею. Подивіться навкруги. Навколо парку одні ресторани швидкого харчування. Люди не знають нічого про здорову їжу, і ми хочемо навчити їх не просто харчуватися правильно, але й показати, звідки береться корисна їжа, як вона росте і як її можна вирощувати самотужки. Вирощувати овочі можна разом з сусідами і навіть долучатися до різних культур. Правда, зараз мешканці Інглвуда роблять це на відстані, дотримуючись карантинних заходів. Вони хотіли, щоб у них було таке місце, де вони могли б щось саджати, вирощувати, вчитися чомусь разом. У нас завжди є зелень, перець, помідори, кабачки, огірки. Люди, що живуть поруч із парком, приносять насіння рослин зі своїх країн. Ось, наприклад, іммігрант із Домінікани якось посадив насіння, які він привіз зі своєї батьківщини. За офіційними даними, понад 800 тисяч осіб в Лос-Анджелесі періодично страждає через нестачу грошей на покупку продуктів. Щоб якось допомогти цій категорії населення у часи пандемії, влада регіону виділила понад 2 мільярди доларів. Тож найближчим часом 5,5 мільйонів каліфорнійців з низьким доходом отримують по 600 доларів з місцевого бюджету. Ця допомога одноразова, а ось громадські городи, каже Ніколь, для жителів районів, де вони розташовані, стали постійним джерелом екологічно чистих овочів. Юрій Мамон, Ангеліна Багдасарян, Голос Америки. Президент Байден оголосив, що США у найближчі тижні безкоштовно передадуть іншим країнам світу понад 80 мільйонів доз вакцини від COVID-19. Перші партії будуть виробництва AstraZeneca, а згодом Америка поділиться і надлишковими дозами Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson, аби допомогти світу подолати пандемію. У США понад 60% дорослих американців вже отримали принаймні одну дозу вакцини. І життя доволі поволі повертається до норми. Американці думають про літній відпочинок. Тим часом волонтери в Майамі вже кілька місяців працюють, аби очистити місцеві пляжі від бруду. Марія Прус з подробицями. Всесвітньо відомі широкі піщані пляжі. Візитівка Майамі – це чи не найпопулярніший у США курорт на Атлантичному узбережжі. До пандемії сюди приїздили понад 23 мільйони туристів на рік. Тож підтримувати чистоту і доглянутість пляжів непросто. Часто комунальним службам допомагають у цьому місцеві жителі. Ви не захочете йти на брудний пляж, а я просто хочу, щоб люди бачили справжнє Майамі, прекрасне Майамі, де чиста вода, і не лише для людей, а й для живої природи. Тому замість засмагання я проводжу більшість свого часу прибираючи на пляжі. Колумбійка за походженням Марія Алгара переїхала в Майамі з Нью-Йорка, де вона отримала юридичну освіту та працювала у правничій фірмі. Спершу із друзями вона прибирала пляжі по вихідних, але потім зрозуміла, що не хоче проводити більшість життя в офісі і вирішила заснувати волонтерську організацію «Clean this beach up» – «Прибери цей пляж». Я не хотіла працювати з 9 до 5 над чимось, що мене не надихає, не є моєю пристрастю. Тож, коли я знайшла те, що я дійсно хочу робити, я вирішила піти з роботи і започаткувати ініціативу «Clean this beach up». Зрештою, її рішення піти з високооплачуваної роботи підтримала і родина. У мене на батьківщині, у Колумбії, збирання сміття – це брудна робота, але вона найбільше винагороджує, тож тепер вони це розуміють і дуже пишаються мною. Тепер пляжі Майамі щодня прибирають десятки волонтерів. Сотні людей долучаються до тематичних подій, які Марія організовує. Часто збирання сміття вона перетворює на святкування із музикою, перекускою та руханкою. Коли я лише почав робити це, вона була серед перших людей в організації, кого я зустрів. Вона була дуже привітною, прийняла мене. Думаю, без неї я б робив це дуже зрідка, але тепер, як учасник руху, я прибираю майже щотижня. Зараз у русі бере участь понад 2000 волонтерів. Їм вдалося вже зібрати понад 10 тонн сміття. Марія Прус, Лілія Анісімова, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. На все добре.